духовний. День несе подвійну характеристику і може виявитися дуже напруженим. Життєвий потенціал знижується, тому вірогідні труднощі у відносинах з партнерами. Сьогодні не слід розраховувати на заступництво долі. Тельці. День пасивний, споглядальний, несе в собі подвійну характеристику. Ймовірно, чоловікам-тельцям запропонують вигідну справу, але з грошима доведеться почекати, так як результат не може бути блискавичним. Жінки-тельці зможуть перемогти в собі страх і сумніви. Події цього дня можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про самих себе. Близнюки. Важкий небезпечний день, невдачі можуть переслідувати вас з самого ранку. Ймовірно, чоловікам-близнюкам зроблять привабливу пропозицію. Жінки-близнюки зможуть перемогти в собі страх та сумніви. Раки. День вирішення протиріч. Можливо, ви зможете перемогти в собі страх. Події цього дня можуть серйозно вплинути на вашу подальшу долю. Рекомендується розірвати всі непотрібні зв'язки. Намагайтеся оточувати себе тільки надійними людьми. Леви. День несе подвійну характеристику. Сьогодні не слід розраховувати на заступництво долі. Вірогідні труднощі у відносинах з партнерами. Не занадто сприятливий день для активних дій у сфері бізнесу. Нове знайомство вплине на вашу подальшу долю. Діви. Бізнесменам зірки не радять поспішати з інвестиціями. У працівників бюджетної сфери з'явиться можливість піднятися на сходинку вище по службових сходах. У другій половині дня чоловікам-дівам слід уважніше поставитися до свого здоров'я. Терези. Небезпечний день. Підготуйтеся до найгіршого. Вірогідна погана звістка – переживання. Займіться собою, спортом, справами друзів або будинком. Будьте уважніше до свого харчування. Скорпіони. День вирішення протиріч. Можливо, ви зможете перемогти в собі незговірливість і категоричність. Обачність допоможе уникнути нових неприємностей. Результати подій цього дня можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про себе. Стрільці. Важкий небезпечний день. Несприятливі тенденції цього дня можуть серйозно вплинути на вашу подальшу долю. Рекомендується розривати всі непотрібні зв'язки. Козероги. Заступництво Меркурія може принести успіх у сфері професійної діяльності. Будьте терплячі, прагніть вникнути в суть питань. Відповідальність і сумлінність сприятимуть всім вашим починанням. Водолії. День символізує ілюзорні уявлення, брехливі обіцянки, обмани. Не варто братися за нові справи саме сьогодні, краще трохи почекати. Ймовірно, ви отримаєте погану звістку, а ваші переживання не будуть марними. Підготуйте себе до найгіршого. Риби. Критичний день. Ймовірно, що події суспільного життя не раз поставлять вас в глухий кут, змушуючи підкорятися. Ваша доброзичливість і чисті помисли допоможуть розібратися в суперечливій ситуації. Другу половину дня повністю присвятіть вирішенню домашніх проблем, відпочинку і сімейному дозвіллю. Це був астрологічний прогноз на 22 серпня.